Вот же сьогодні ми розглядаємо в цьому відео фаски. Перш ніж почати розповідати, ми трохи поговоримо про термінологію у різних програмах. Кожна з програм моделювання використовує власні назви інструментів, команд, елементів інтерфейсу користувачів, віджитів тощо. І ми бажаємо, щоб вам було ясно, що ми маємо на увазі, коли говоримо про інструменти фаски або біволи. Ось деякі назви, які зазвичай використовуються для інструмента, який ми будемо називати інструмент фасок або бівол. Інколи використовується поняття навіть не тільки бівол, але й чамфер, тобто скос. Але якщо ми скос поділимо навпіл, ми отримуємо криволінейний сегмент, з якого можливо теж отримувати. І це взагалі бівел і чамфер може бути аналогами, командами аналогічними. Також інколи використовується в якості фаски назва філіт. А ви з неї знакомі, якщо вивчаєте англійську, ви знаєте, що це скруглення. Але якщо це скруглення має низькополігональну основу, це буде виглядати теж як фаска. Отже, бівел, чамфер і філіт інколи є одним і тим же. І інколи за допомогою команди, вам відомої як видавлювання або екструд, можливо теж розробляти наші скоси або фаски. Незалежно від назви у ваших програмах моделювання, ми будемо використовувати термінологію саме бівел або фаски, щоб уникнути плутанини і нам усім було зрозуміло, про що йдеться. І зараз ми трошки переглянемо, що робить інструмент фаски при використанні на полігоні, хребрах та вершинах. Отже, у нас з вами існує куб із нашого зоряного шляху, Боргівський. Ну, там він трохи інакше виглядає. І спершу ми подивимось, як виглядає команда, якщо її застосовувати саме на полігонах. Інструмент полігон бівол виконує дві дії на вибраному полігоні. Перша дія – це саме екструд, або суф, або шифт. Або інколи може мати назву суф зміщення офсет. Це перша дія. Ми видавлюємо на відповідну довжину. Частіше за все використовується за нормалі. Нормалі, нагадую, це якщо ви під прямим кутом проведете лінію до цієї поверхні. Під таким кутом, за умовченням, можливо, видавлення. Інколи можливі деякі модифікації команд видавлювання під різними кутами. Та команда, яка дозволяє не тільки видавлювати, а і ще ширювати або зужувати базову поверхню видавлювання, і є саме командою фаски. Тобто друга дія – це команда має назву, наприклад, інсет, вставка. Іноді можливо цього добитись власноруч та інструментами масштабування, нагадую, scale масштаб. Отже, це команда, яка зіштовхує або видавлює, вона виштовхує полігони з їхньої вихідної позиції, масштабує ці полігони. І під час цього створюються нові полігони, які заповнюють прогалини, залишені переміщенням оригінальних полігонів з вихідних позицій. Отже, операція Polygon Bevel Group, видавлювання фасок груп, на групах полігонів, іноді має назву Keep Faces Together, ну, тобто утримання поверхності разом. Тобто розглядається, коли ми обираємо суміжні полігони, і нам потрібно видавати їх як один полігон. Ну, на практиці ми з цим вже стикалися, і ви розумієте, що це саме
той вибір. Зазвичай в цих командах існує можливість перемикатись з групового режиму до полігонального режиму, щоб отримувати окремі осередки. А другий режим – зона використання на ребрах, edge bevel. При застосуванні фаски на ребрах, вибрані ребра розширюються на квад смуги рівномірної вказаної налаштування товщини. Є деякі програмні додатки, в яких ця команда дозволяє обирати топологію під час розширення. Нові полігони зосереджені над вихідним ребром і орієнтовані за нормалью, орієнтованою як середнє від спрямування нормалі двох полігонів з кожної сторони. Полігони, що оточують, залишаються у своїй площині, просто стискаючи по своїх задіяних в цій опції ребрах. Отже, це другий варіант, коли ми застосували на це ребро бокове, і воно розподілилося навпіл. Ну, або на більшу кількість елементів, тоді можливо отримати не скос, а скруглення. Третій режим застосування до вершин, команду Vertex Bevel або фаска на вершині. Вона змінює обрану вершину новими вершинами кожного ребра, підключеного до вибраної вершини. Нові вершини при цьому видаляються зі свого становища. Незалежно від того, що ж програма називає інструментом фаски, будьте завжди готові до його застосування та розумійте, що за допомогою цього інструментарію можливо розробляти. Далі ми з вами подивимось ось на таке зображення, яке демонструє відтворювач алкват петель. Ось таких от. Одна з перспективніших особливостей використання інструментів фаска – це його здатність створювати алкват полігон loops, тобто петлі, які створюються з чотирикутних полігонів. Ці петлі автоматично створюються, коли до вибраних полігонів застосовується інструмент фаска. Отже, про цей факт ми з вами повинні пам'ятати. Хороша топологія, особливо топологія для персонажів та сіток, які деформуються, це все про петлі ребер та полігонів. Використовуючи інструмент Bevel, ми озброєні дивовижною здатністю легко створювати алкват петлі одним натисканням кнопки. Немає значення, якої є конфігурації полігонів або скільки так званих островів полігонів ви обрали. Просто щоразу, коли ви застосовуєте до них цю команду, навколо них повинна створюватись алкват петля. Це робить команду фаски тим самим інструментом, який дуже часто використовується в арсеналі. Володіючи міцю інструмента фаски та команди, наприклад, спінеч, прогортання петель, які ми розглядали у попередніх наших навчальних відео, конфігурація петльової топології буде для вас простим завданням. На цьому зображенні білі полігони зліворуч були вибрані всі разом, і до них застосована команда Bevel одночасно, ну, з використанням нульового значення видавлювання або зміщення, або шифта, та невелике значення insert. Отримана топологія, ви бачите її праворуч, яка оранжевим кольором буде зафарбована. Існують інші способи вставки алкват петель полігонів в топологію сітки, але ми знаходимо цей метод найбільш ефективним. Ми будемо використовувати цю дивовижну особливість інструмента фаска протягом усіх уроків у цьому навчальному відео. А поки що ми бажаємо, щоб ви подумали про ті завдання, коли здатність цього інструменту створювати алкват петлі мала бути у нагоді. Отже,
Рухаємось далі. Це ще одне з використання інструмента фаска побудова підтримуючих ребер, які утримують нашу топологію від спливання або надлишкового згладжування. Хоча існують безліч інструментів, якими можливо нарізати додаткові ребра, фаска частіше працює швидше. Ну і взагалі це може бути єдина команда, яка дозволить вам, не використовуючи інші інструментарії, отримати те, що вам потрібно. Нарізка пари утримуючих ребер subdivision циліндра, тобто циліндра з підрозділами, зверху на зображення може бути легко виконано за допомогою таких інструментів, наприклад, як AdLoop, EdgeSlice, LoopSlice та таке інше. Ну, тобто це команди, які додають петлі або нарізають петлі. Але також можна використовувати інструменти фаска, обравши центральну петлю полігонів та застосувавши її. З обох боків від вибору будуть створені нові ребра, формуючи ідеальне утримуючи, підтримуючи ось тут ребра. Ну, тобто ми виділяємо, наприклад, у режимі ребер ось ці круглі елементи, ці круглі замкнені петлі, використовуємо команду фаска і нарізається додаткова геометрія, що створює підтримуючі ребра. Ну, взагалі, тут можливо бачити ви обидва варіанти використання і на ребрах, і на полігонів. Цікаво те, що команда Bevel створює утримуючі ребра на рівних відстанях від гранічних ребер. Ну, наприклад, ручні команди, які там Loop Slice або щось, вони надають нам можливість створення симетричних різних елементів власноруч, але не використовуючи автоматичні можливості. А фаска це робить автоматично. Ще одна причина використовувати полігон Bevel в таких ситуаціях – це бажання обмежити кількість інструментів під час застосування процесу моделювання. Ми намагаємось максимально використовувати кожний вже обраний інструмент, що звільняє від перегляду більшого списку варіантів розв'язання цієї задачі. Додавання кількох утримуючих ребер є простий спосіб поділити subdivide куб, який ви бачите ліворуч знизу. Використовуючи опцію форми ребер squat, square, квадрат інструменту HBevel, ми могли теж використовувати інструментарій ручного нарізання. Але використання фаски простіше та швидше. Отже, взагалі ми знаємо, що і як можливо працювати за інструментом фаски для процесу утворення AL-квад петель навколо обраних полігонів. Ну, можливо також це використовувати для створення утримуючих ребер. Тобто інколи кажуть, що знати як це вже півсправи. А отже, подивимось далі, що ми можемо робити цим інструментарієм. Перший варіант, який ми з вами будемо розглядати, це інструмент, ну, оскільки ми щойно розглянули утримання ребер, ще раз зможемо попрактикуватись в їх використанні в іншій цієї вправи. Техніка, яка використовується на цьому прикладі, дуже швидкий спосіб утворювати просту сітку. Отже, спочатку у нас з вами існує бокс.
звичайний бокс. Ми можемо його створити або куб, якщо ви в блендері працюєте. На другому кроці ми можемо вибрати нижній полігон і посунути його вниз, використовуючи інструмент Bevel. Одразу буде утворена додаткова геометрія. Далі ми можемо в третьому кроку застосувати команду підрозділу Subdivide Division або Turbo Smooth, якщо це стосується 3D Max. Ця команда поділяє вибрані полігони на дрібніші. Один крок Subdivision збільшує кількість полігонів в 4 рази, ділячи кожен квад на менші квади. У четвертому кроці ми перетворюємо полігональну сітку на Subdivision і бачимо, що у нас з вами виходить. Отже, як можете бачити, верхня частина сітки виглядає більш закругленою, ніж його основа. Ну, щось на кшталт зубу. І низ цього зуба зберіг свою форму, тому що ми раніше створили там ребра утримання, ну, тобто, або видавили, або скористались фаскою. На другому кроці ми могли просто прорізати вниз нову петлю ребер, але ми вам демонструємо, як використовувати для цього команду Bevel. Ну, тобто, що намагалися ми вам сказати, щоб ви розробляли це простіше, якомога. Рухаємось далі, до наступного кроку, де буде вказана швидка техніка додавання чогось на кшталт нігтя пальцю вашому персонажу. Обов'язково запам'ятайте таку топологію, створену під час використання інструмента Bevel. Отже, ми спочатку утворюємо бокс звичайний. Після цього другий крок Subdivision ділимо або турбосмусами нашу поверхню, створюємо підрозділу. Після цього обираємо два верхніх полігона. На третьому кроці ми використовуємо Shift та Insert, тобто посунути та вставити, ну, якщо це дві команди. Але якщо у вас є команда Bevel, ми можемо це одночасно зробити, просто застосувавши команду Bevel. Зверніть увагу, що створена L-квад петля полігонів буде автоматично. Це дуже-дуже чудово. Посунемо обрані полігони назад, туди вони, де вони були б до застосування цієї команди Fasca. Крок п'ятий. Обираємо два передні полігони та передні полігони для нігтів і пасуємо їх трохи назовні за допомогою інструмента Bevel ще раз. Ми отримаємо додаткову геометрію. Ну, в шостому кроці перетворюємо полігональну сітку на Subdivide Surface поверхню підрозділу, ну, тобто наша команда в Maxi Turbo Smooth, інакше кажучи. І ми з вами отримали фінальний результат. Якщо ви створюєте нігті для свого персонажа, пам'ятайте, що можете робити це для всіх пальців одночасно, використовуючи цю петлю, ми отримуємо дуже стисли за часом об'єкти, тобто величезна економія часу у нас виникає під час використання цих команд. Рухаємось далі до наступного нашого елементу. Отже, повертаємо до деяких додаткових настроєк топології. З цього разу ми будемо використовувати інструмент Fasca для перетворення двох полігонів у три.
Отже, перший крок. Знаходимо два чотирикутники, які бажаємо перетворити на три квадполігонів. Обираємо ці полігони. Третій крок. Ми звертаємо два вибраних вихідних полігони, використовуючи команду collapse, наприклад. Ну, можливо, просто ребро прибирати. Можливо, не прибирати. Використовуємо команду фаска до вибраних полігонів. Звертаємо два полігони колапсами, ось тут, отримуючи таку геометрію. П'ятий крок, обираємо два ребра, така форма Y, два згори, один за серединою, або ті ж ребра перевернуті інакше, та їх видаляємо. Ми отримуємо одразу all-quad сітку. Ну, ось бачите два варіанти цього Y, яке розгорнуто на 180 градусів, в тому іншому режимі ми отримуємо гарну топологію. Отже, ви можете побачити, що створюється тріеджевий полюс, триребровий полюс. Якщо забажаєте видалити та перетворити три полігони на два, не забувайте про техніку, з якою ми практикувались у шостому відео, частина четверта. Отже, рухаємося далі. Наступний приклад. Ця техніка дуже часто використовується при моделюванні персонажів. Інколи потрібно, наприклад, вести діагональний потік полігонів у своїй топології, і це простий спосіб це зробити. Отже, перший крок. Ми знаходимо три квадполігонів, які бажаємо перетворити на чотири, обираємо ці три полігони, використовуємо команду FASCA, використовуємо collapse в ручному режимі, або якщо існує така команда, отримуючи ось таку павутинну, обираємо X-образну форму цих ребер і видаляємо ці ребра. Ну, тут бачите декілька варіантів, можливо хрестик ось так обрати, або інакше, це ніяк різниці для нас не відіграє. Отже, ми отримуємо наші квади. Обидва варіанти, вони однакові. Є, ну, під час створення ми отримуємо три еджі і два п'ятиеджевих полюси. А якщо хочете прибрати ці полюси та перетворити чотири полігони на три, не забувайте про техніку, яку ми використовували під час виконання вправ обертання ребер. Це була сьома частина обертання ребер. Наступна вправа. Іноді інструменти не спрацьовують належним чином і виникає потреба у резервному плані. У цьому прикладі хтось забув змоделювати в полігональній сітці обличчя персонажа петлю полігонів для керування його посмішкою. Ну, я збільшу наше зображення, щоб ми тут побачили, про що саме говориться. У більшості випадків працював би простий Edge Bevel, тобто фаска на ребро, але інколи існують випадки, коли ми при цьому полюси, що з'являються, нам додають перешкод. Отже, це приклади інструмент фаска до ребра створює такі нові проблеми з топологією, те, як можна бути обробити ці полігони. Отже, перший крок. Ми знаходимо на сітці обличчя зону, в якій відсутня є полігональна петля для керування посмішкою.
На другому кроці ми обираємо ребри петлі там, де хочете додати цю петлю поліонів. Якщо такої петлі ребер не існує, ми з вами можемо перейти до п'ятого кроку. Ось. Тобто п'ятий крок, ми обираємо усі полюси у петлі ребер там, де бажаємо вставити поліганальну петлю, і додаємо шостому кроці за допомогою інструмента, який застосовується до полігонів, фаска, ну і утворюється петля полігонів з полюсів. Але якщо у нас таки на другому кроці є можливість обрати, є взагалі така топологія, ми її обираємо і можемо використовувати третім кроком команду фаска до ребра обраного. Під час виконання цієї операції з'явиться шестисторонна зірка, яка утворює два багатокутники. З вже наявним у вас широкими знаннями в керуванні багатокутники, ви вже зможете опанувати та вирішити цю задачу. Ну, тобто, на четвертому кроці петля для посмішки персонажа, створена інструментом Edge Bevel, створила два тріангла, тобто трикутники були утворені. Ось таким чином ми можемо додавати ці петлі. Ну, навіщо вони потрібні, я вам нагадаю, під час анімації, під час створення анімації обличчя, наприклад, нам це буде дуже до снаги, якщо ви це не автоматично, звісно, розробляєте, а розробляєте власноруч. Отже, далі у нас з вами наступна частка. Є причиною використання фаски для вставки додаткових ребер для створення нових сегментів автоматично. Ну, це дозволяє нам нарізати деталі локально, не додаючи геометрію глобально. В цьому прикладі ми додамо два нових ряди ребер по всій частки тканини, яка пов'язує кінчик носа з носовою основою і відокремлює ніздрі. Отже, перший крок. Знаходимо цю частку, яка має назву, ну, перегородка, коломела, є такий термін. Далі обираємо полігони, які бажаємо додати, та додаткові сегменти. Третьому використовуємо інструмент Bevel до обраних полігонів. І подивимось, як сегменти, що перетинають цю частку, завершуються у ніздрях. У четвертому кроці ми можемо уточнити топологію сітки на свій смак, її нароблячи власноруч. Отже, частіше за все ми витрачаємо десь 10% свого часу на додавання нової геометрії у свої сітки, 90% часу на налаштування топології. То вже переконайтесь, що приділяєте достатньо часу для раціонального розміщення кожного елемента у вашій сітці. Ну, ось що ми тут маємо. Наступна частина, де ми розглядаємо базову сітку вуха, з двох квадполігонів, створеної нами вправі під час обертання ребер, це був приклад 12. Використовуючи ту ж саму техніку, що була розглянута у минулій вправі, ми додамо додаткові сегменти до ушної раковини. Спочатку починаємо з основної сітки полігонів вуха. По-друге, обираємо три полігони внутрішньої частини вуха. В третьому кроці використовуємо команду Bevel до полігонів.
де утворюється додаткова петля із полігонів навколо. В четвертому кроці вибираємо три полігонів, які розташовані в верхній частині уха. За допомогою інструмента бівел навпіл розподіляємо в п'ятому кроці. В шостому кроці обираємо чотири полігони, розташовані у нижній і зовнішній частині вуха. У сьомому кроці фаска. Застосовуємо команду до цих полігонів. А у восьмому кроці чотири нових сегменти були прорізані у зовнішній частині вуха. Тепер є вісім додаткових сегментів, які допоможуть створювати форму вушної раковини у цій частині. Як ця деталь було вирізано локально, без впливу на сусідню геометрію, нам просто потрібно з'ясувати та розуміти. Важливо не додати зайву геометрію в області сітки, де це було не потрібно. Отже, рухаємось далі. Продовжимо працю з вухом. Отже, ми розглядаємо техніку з четвертої частини вправ вивчення фасок. Попрацюємо з вухом, збудованим у минулій вправі. У нас почнемо зі стану вуха, побудованого ось воно. Другий крок, обираємо три площини, що знаходяться в перетині частини вуха. Третій крок. Застосовуємо до вибраних полігонів інструмент фаска. Четвертий крок, ми з вами згортаємо або схлопуємо командою колапс вибрані полігони, отримуючи ось таку павутину. П'ятий крок, обираємо ребра за хрестом, тим чи інакшим, і видаляємо обрані ребра, отримуючи на шостому кроці алкват геометрію. Цей процес закінчується чотирма квад полігонами, які створюють дуже чіткий поток полігонів. Ось таким чином. Рухаємось далі. Наступна вправа демонструє, як інструмент фаска може бути використаний, коли необхідно підключити один до одного рядки полігонів, які мають різну кількість сегментів. Ну, роздивимось більш детально цей приклад. У цьому прикладі будемо з'ясовувати шестирядковий потік полігонів з чотирма рядковими. Отже, крок другий. Обираємо дві крайні квадс на геометрію з меншою кількістю сегментів. Використовуємо команду в третьому кроці вставки або insert, або використовуємо команду bevel з пасуванням. На четвертому кроці обираємо два крайніх полігони, створені процесом попереднім, і видаляємо їх. Шостий крок, обираємо гранічні ребра на обох сторонах на обох сторонах нашої геометрії. В сьомому кроці ми використовуємо інструмент з об'єднання. Ну, це може бути інструмент Connect, це може бути інструмент Bridge, міст, щоб зв'язати ці дві сітки разом. Або, можливо, шити їх ручну командою Target Weld або іншим інструментом, якщо у вас немає доступу до Bridge, Connect та інших інструментів. І у восьмому кроці це зображення показує результат процесу з'ясування сіток з різним числом рядків полігонів. Ось таким чином відбувається цей поток. Ця техніка працюватиме для зв'язування сіток з будь-яким числом полігонів у кожному. Наступна вправа. Продовження попередньої справи. Скільки
у нас вже є достатньо техніки та досвіду використання цієї техніки, деякі етапи ми будемо трохи пропускати. Якщо потрібно, звертайтесь до кроків на попередніх наших прикладах. Перший крок ми з вами у цьому прикладі об'єднаємо 10-рядкові полігони з 6-рядковими полігонами з іншого боку. Тобто ми з вами обираємо, використовуючи кроки з попередньої вправи, для отримання результата, який вказан тут, за допомогою обраття відповідних полігонів та використання команди фаски, отримаємо ось таку петлю. Далі ми з вами на третьому кроці обираємо центральну частину топології, три рядки у глибині, ось тут от. Ми обираємо три рядки, щоб уникнути створення полюсів, які були розташовані надто близько до полюсів, створених на попередньому кроці. І в четвертому кроці ми застосували команду Bevel до обраних полігонів. Видаляємо передні полігони та використовуємо інструмент Bridge для об'єднання нашої топології, наших двох сіток разом. Ви можете повторювати цей процес стільки разів, скільки необхідно, щоб зменшити кількість полігонів. Ну, тобто, зменшили, повторили, перенаправили. Це ця технологія, яку ми використовуємо. Ось приклад, де наші кісти переходять до іншої частки руки. Додавання отворів у сітку – це звичайне завдання. Існує безліч способів вирішення топології цього типу, але оскільки ми поки що не застосовували фаски на вершини, давайте розглянемо техніку, яка вимагатиме від нас цього. Отже, у нас гарна топологія з алкват-сіткою. Ми бажаємо з неї попрацювати. Обираємо вершину у центрі, тобто працюємо у режимі вершинок. Застосовуємо інструмент Bevel на вершинку і отримуємо ось таку форму. Далі, що ми будемо робити у четвертому кроці? Розрізаємо 4 ребра, використовуючи інструменти, наприклад, Edge Slice, ну або ручні якісь там ножиці та таке інше. Коннекти, ну кому що зручніше, кажучи так. Для того, щоб перетворити 4 багатокутники в 7 квадів. Далі. Нарізали. П'ятий крок. Обираємо решту багатокутників. Ну, взагалі тут один у нас багатокутник існує. Та видаляємо його. Обираємо ребро. Гранічне ребро. І використовуючи інструмент, наприклад, Radial Align, ми можемо або інший інструмент відомий вам для того, щоб зробити радіальну геометрію. У нас є, нагадую, окреме відео, яке дозволяє розглянути декілька методів утворення ось таких радіальних отворів. Отримаємо ось таку геометрію для отвору. Ну, це з нуля ми з вами, ну, один з варіантів розглянули. Ще перемихаємось до іншого варіанту. Завжди декілька способів утворити з будь-яким завданням. Під час створення отворів ми подивимось, як фаски теж можливо використовувати. Обрали 4 полігони, скористалися командами фаска. Після цього використали інструмент, який дозволяє округлити полігон, ну або модифікатор, або команда. Ну, в залежності від вашого програмного середовища, яке ви використовуєте.
Далі на п'ятому кроці ви теж, що ми з вами робимо, видаляємо зайві полігони та утворюємо сітку на subdivide поверхні для утворення отворів. Як альтернатива, замість видалення полігонів, можливо вставити їх за допомогою інструмента FASC. Ось тут. Ну, тобто тут є отвір, тут отвора немає, але ми отримали петлю навколо радіального, ось такого, радіальної зони полігонів з багатокутниками. Якщо вам потрібно зробити округлу форму без додавання отвора, можливо одразу ось тут використовувати команду bevel. Ну, наприклад, якщо ви бажаєте видавити циліндричні форми з плоскої сітки з квадратними осередками. Ну, у нас були вправи моделювання динозавріка, які ми розглядали, там це наочно дуже було зрозуміло. Ну, я маю надію, що було це зрозуміло. Далі ми з вами розглядаємо техніку створення зморшок та складок у топології. Отже, обрали щільну топологію, обрали декілька ребер, за якими ми бажали ці зморшки чи складки зробити. Та скористалась на ребре команда FASC за ребром HBevel, з атрибутом round level, рівень скругленості. Ну, якщо, звісно, ця команда у вас існує і дозволяє змінювати форми на кутових поверхнях, кінцевих, на кінцівках. Топологію можливо змінювати. Наприклад, якщо це 3D Max, там є можливість у нас використовувати трикутний, чотирикутний та декілька інших варіантів цієї топології. Обираємо два ребра, які поділяють 4 ось ці полігони. Та поворачуємо, використовуючи команду Collapse. Так, тепер можливо втиснути ребра в центрі, щоб створити зморшки або витягувати їх, щоб створювати складинки. Ось таким чином ми можемо працювати, утворюючи додаткову складну геометрію у ручному режимі. Далі дуже проста вправа. За допомогою кількох фасок ми створимо основу для чистої топології обличчя персонажа. Отже, у нас є чиста топологія, алквад сітка 8×8. Обираємо 12 полігонів, використовуємо за обраними полігонами інструмент FASC. У четвертому кроці обираємо 8 полігонів за боками та використовуємо команду утворення радіальної геометрії на обраних полігонів. Radial Align, ну, або модифікатор. Потім застосовуємо до них інструмент Bevel. Обираємо 16 полігонів знизу та використовуємо теж команду створення радіалок. Далі обираємо команду Bevel, використовуючи її 4 рази поспіль. Ну, або більше, якщо бажаєте ущільнити вашу сітку. І ми з вами отримаємо петлі полігонів, створені на попередніх етапах. І тут вони просто позначені різним кольором, для того, щоб краще було це бачно. Ця сітка може здатись не дуже привабливою, але створена топологія є чудовою відправною точкою для осіб більшості персонажів. Далі ми з вами продовжимо працювати з цією сіткою.
І подивимось, наприклад, як вражаюче, наскільки просто це може бути. Гарна персонажна топологія на підставі попередньої нашого прикладу, де ми розробляли ось ці петлі. Цей урок демонструє, наскільки корисним є створення фасок. За допомогою всього кількох кліків ми отримуємо все необхідне для створення нескінченної множини сіток голів персонажів, наприклад. А з цими налаштуваннями ключових лицевих петель полігонів отримуємо від початку солідний фундамент для продовження побудови поверх цього. Але для того, щоб це працювало, нам потрібно підтримуватись першого нашого принципу – щільна сітка з рівномірними осередками. Це найкращий варіант. Ось, ви бачите, різними кольорами позначена базова поверхня, поверхня для очей, поверхня для посмішок, для ротових порожнин, посмішок та таке інше. Ну, тут можливо було додати. Ну, я думаю, що ви бачите без стрілочок, де що для цього відноситься. А отже, ми сподіваємось, що цей відео вам додало певного уявлення про те, чому найчастіше використовуються інструменти Bevel або Spinach. І ця частина охоплює багато тем, і ми бажаємо, щоб ви переконались, що відчуваєте себе комфортно з усіми цими техніками після вивчення, перш ніж рухатись далі. А також не забувайте про різні моделі. І більше. Ці вправи є чудовим тренуванням для нарощування м'язових навичок моделювання, але ніщо не може замінити досвіду використання цих сіток у світі реальних моделей та ситуацій. Легко забути про нашого старого доброго друга Бівел, коли у нас сьогодні багато можливостей вибору з інших інструментів. Робіть усе можливе, щоб коли виникає проблема у вашій топології, згадувати та застосовувати методи, які освоїли у цих відео. Ви можете знайти, що дуже часто інструмент фаска буде один з самих ефективних рішень. І це помітно оптимізує ваш набір інструментів. Ну а на сьогодні це все. Дякую вам за увагу.